Всі вовченята грайливі та безтурботні, а їх життю нічого не загрожує. Та коли їм було всього тиждень, вони залишились без мами. Цих малих я взяв у Великому Березному, там браконьєри застрелили вовчицю, їхню маму, а малих я від них купив. Тут в мене є вольєри, тут будуть утримуватися. Вони ще сліпі були, зараз їм місяць, вони всі вижили. В нормальному стані зараз, так як собаки вже привикли, бігають. Новою домівкою для цих лісових мешканців став екопарк «Долина вовків». Тут про них турбуються та за ними доглядають. Бачите, як відрізняється цей карпатський вовк від степового? В нього більш такі лапки білі йдуть, і очі сиві, і сюди він білий, а в степового воно жовтого йде кольору. Оце жовтого, очі такі жовті, в цього такі очі сині, синього сиві якісь такі. На відміну від вовчих родин, які живуть у вольєрах, ці вовченята гуляють, де заманеться. Щоправда, під пильним оком пана Юрія, власника екопарку. Ну, а тихі години вони зазвичай проводять у господарському підсобному приміщенні. Цим вовченятам зараз лише один місяць. Зараз вони грайливі і доброзичливі, але вже приблизно за півроку в них повинен проявитись справжній вовчий характер. Живуть в екопарку і кілька вовчих родин. Умови, в яких раніше тримали цих тварин, залишали бажати кращого. Деяких навіть довелось відгодовувати. Зараз тут можна побачити сірих степових вовків, карпатських, чорних канадських та білих полярних. Це полярний вовк. Він обитає там, де вічна мерзлота. Він практично не буває влітку. Його природні умови – постійно зима. Там, де білі ведмеді, він там з ними. Це самка. Це дуже дикі такі, бо вони дикі, бо сірі і чорні, вони спокон віків десь з людьми контактували. А ці ніколи з людьми не контактували, і в них немає такого інстинкту. Вони приходять, нюхають і кусають. Він так кажеться, що він такий спокійний, просто йому жарко, зато він спокійний. А він зимою бігає так. У вольєр до вовків заходити категорично забороняється, однак власника екопарку вони до себе підпускають. Ви бачите, їх можна навіть погладити, але не всі, тільки не одна хазяйна. А так в більшості по двоє. Сірі живуть по двоє, самка з самцем. Вовк заслужено носить звання найрозумнішого дикого хижака світу та кращого мисливця дикої природи. Вполювати вовка можуть лише підступні мисливці. Вовк – це сама розумна тварина в лісі. Людина, яка спіймає вовка, це справжній охотник. Його дуже важко спіймати. У нас давно, коли ловили вовка в капкан, то спочатку ставили любе залізо, десь там ту гусельницю із трактора, і вона рік, там де вовк ходить тропою, там вона рік лежала та гусельниця, залізо це, потім ту гусельницю забирали, ставили капкан, і тоді вовк міг потрапити в той капкан. Він привик до запаха заліза. Вожак найменше живе, тому що він постійно у напорузі, він постійно переживає за всю стаю, він психологічно дуже виснажений, і зато він менше живе за всіх. Він сам вирішує, куди охотитись, де, на кого охотитись. Пан Юрій розповідає про відданість цих тварин. Цікаво, що коли він годує дорослих вовків, самиця відразу починає їсти сама, а самець їжу спершу несе до вовченят, а потім вже їсть сам. В дикій природі вовки також завжди піклуються про своїх і ніколи не залишають їх напризволяще. Перші йдуть самі слабі. Потім після слабих йдуть самі сильні, після самих сильних йдуть молодняк і самий останній йде вожак. Самий перший йдуть слабі, то для того, щоб вони не відстали від стаї. Якщо вони відстануть, то вони можуть загинути. Хоч екопарк відкрили зовсім нещодавно, побачити цих диких тварин охочих вже вистачає. Ми взагалі їхали так, навіть не чули про то, нічого не знали. Але так мимо проїжджали, дивили, оголошення стоїть вовки. От зайшли, подивилися. З дітьми дуже задоволені. Я вовків не боялася зовсім. Мені дуже цікаво на вовка подивитися. І очі такі великі. Цілком можливо, хтось з цих тварин повернеться у дику природу, а хтось залишиться тут. Та, як обіцяє пан Юрій, незабаром екопарк планує розширювати. Тож на прилеглих територіях вже зовсім скоро оселяться і інші дикі тварини, які знайдуть тут прихисток.